Дитячі міські садочки за літній період зовсім зміняться, адже у дошкільних закладах вже не перший місяць проводять різноманітні ремонтні роботи. Днями такі роботи завершились у дитячому садку номер 29. Там обновили теплоізоляцію, систему водовідведення та замінили вікна і вхідні двері. Спочатку зробили дах, потім поміняли вікна в дитячому садку. І коли вже нам сказали, що в цьому році в нас будуть робити такі роботи по утепленню закладу, я була рада, тому що садок дійсно старий і потребує модернізації. І хотілося б, щоб ми виглядали не так, як старожили, а щоб ми виглядали по-новому. І щоб це дітям було зручно, затишно, щоб діти себе почували як вдома. Загалом у садочку працює 5 груп, у кожній з яких навчається по 30 дітей. Серед модернізованих закладів – дитячі садки під номером 8, 11, 24 та 29. На черзі, розповідає міський голова, дошкільні заклади – 12, 15, 34, 28. Загалом ми запланували зробити модернізацію всіх садочків і шкіл, які знаходяться в нашій Тернопільській територіальній громаді. Цей проект має бути реалізований при співфінансуванні Європейського інвестиційного банку. Є відповідна угода, яка підписана між міською радою Тернополя, Європейським інвестиційним банком, а також Мінекономіки, який є гарантом по даній угоді, і Міністерством фінансів України. Оскільки в цьому році, на жаль, ЄІБ не може фінансувати проведення цих робіт, то щоб не втрачати час, було прийнято рішення розпочати роботи за рахунок коштів міського бюджету. І в цьому році заплановано зробити термодренацію 8 дитячих садочків нашого міста. Комфорт для дітей є надзвичайно важливим. Про це неабияк дбають і батьки вихованців. Дуже багато так само зроблено руками батьків, особливо в групах, придбані меблі різного гатунку. Також багато ми придбали на даний час різної техніки, яка допомагає навчально-виховній роботі. Діти зараз зовсім не такі, як були раніше. Вони потребують значно більшого уваги, більшої комунікації. До слова, з метою покращення безпеки у навчальних закладах незабаром міські дитячі садочки будуть обладнані камерами відеоспостереження.